Гендерні проблеми на робочому місці та практики їх вирішення. Профспілки і їх роль у боротьбі за рівноправність жінок та чоловіків. Про це та інше говорили сьогодні у Чернігові представники Федерації профспілок України та громадських організацій, експерти і науковці. Зокрема, йшлося про нові підходи у вирішенні даної проблематики. Питання рівності, недискримінації на робочому місці, зокрема в заробітній платі, є наріжним каменем розвитку економіки всієї в цілому в Україні. За словами Василя Андреєва, питання національної безпеки неможливо вирішити без захисту прав жінок та гідну оплату праці, адже нині існує суттєвий розрив в оплаті праці чоловіків і жінок. З офіційною статистикою Міністерства соціальної політики він складає від 24 до 26, а по деяких секторах, на жаль, 35% за однакову роботу, за однакову кваліфікацію. Ми також боремося і дуже близько підійшли до того, щоб захист на робочому місці від насилля став дійсністю. Незважаючи на те, що в Україні дуже гарна законодавча база, однак жінки зазнають дискримінації в силу різних обставин, підкреслює голова постійної комісії Ради Федерації профспілок України Тетяна Ясько. Насправді жінки в Україні потерпають від підвищеного навантаження та зазнають дискримінації, як не прикро казати, в силу різних причин та виконання додаткових обов'язків у сім'ї, піклуючись про дітей. Як каже Тетяна Ясько, тільки за офіційними даними щорічно реєструється 100 тисяч звернень жінок щодо домашнього насильства. За висновками експертів, реально ця цифра у 4-5 разів більша. Тому нині важливо виконувати угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом в частині забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, а також конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Нова концепція базується від принципу однакового ставлення до стратегії позитивної дії.